У Бродівській книгозбірні продовжують релаксувати. Що було цікавого цього разу? Дивіться далі. За доброю традицією, наша знімальна група знову завітала у бібліотеку на релакс-годину, яка щоп'ятниці розпочинається о 15-й годині. Тут, як завжди, діти мають чим зайнятися, до прикладу, побавитися в різні ігри, пограти в боулінг і з насолодою провести час. На початку релакс-години діти виконали Державний гімн України, а ще працівники бібліотечної системи радо зустрічають малечу у книгозбірні, де темою для релакс-години була державність. Цього разу усі діти мали змогу малювати символи нашої України, і з користю та задоволенням діти за допомогою олівців втілювали свою найбільшу мрію, зобразивши нашу країну вільною та незалежною, без війни та горя. Також цього дня працівники бібліотеки для дітей організували цікаву виставу за мотивами казки «Пан Коцький». Діти залишилися веселі та задоволені. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».